Вітаю в етері Суспільного, програма «Сьогодні головне». Дякую, що залишаєтесь з ЮА Кримом. Сьогодні, 20 січня, Україна відзначає 31-шу річницю референдуму щодо відновлення Кримської автономії. Цей день названий Днем Кримської автономної республіки Крим. В цей день, у 1991 році, більшість мешканців півострова висловилися за відновлення Кримської автономії, яка була ліквідована в 1945 році після депортації кримськотатарського народу. На референдум прийшли понад 80% від загальної кількості виборців. Підтримали цю ідею переважна більшість, більше 80%, навіть 93% з тих, хто прийшов на вибори, підтримали ідею відновлення автономії. При цьому в референдумі не брали участь кримські татари. Основна частина представників корінного народу тоді бойкотували плебісцит через ігнорування комуністичною владою прав та статусу корінного народу Криму. Тож про оце нам розповів історик Андрій Іванець. Давайте почуємо його більш докладно. На момент проведення референдуму на початку 1991 року якраз йшов процес активного повернення з місць депортації кримськотатарського народу. Більше того, сама ідея відтворення Кримської автономної радянської соціалістичної республіки, вона належить кримськотатарському національному руху. В цей момент цю ідею перехопила кримська компартійна номенклатура, яка сама осідлала концепцію автономії, і вона її використала фактично проти кримськотатарського національного руху. Воно підспудно відчувалося, що це робиться для того, щоб не допустити кримських татар до реальних важелів влади значною мірою, а з іншого боку загальмувати процес суверенізації України від Радянського Союзу. Цей референдум був проведений поза правовим полем, оскільки на початку 91-го року просто не існувало закону про референдум, і відповідно він проводився ініціативно органами влади Кримської області. Просто пізніше його визнала влада Української Радянської Соціалістичної Республіки і 12 лютого ухвалила закон про відновлення Кримської АРСР. Тож, почули пана Іванця, тоді питання звучало так. Ви за відтворення Кримської автономної Радянської Соціалістичної Республіки як суб'єкта Союзу Радянських Соціалістичних Республік і учасника союзного договору? Про значення кримського референдуму для подальшої долі Криму, а також про нинішню ситуацію, яка є доволі напруженою, ми поговоримо в нашому ефірі з головою Меджлісу кримськотатарського народу Ріфатом Чубаровим. Вітаю вас, пане Ріфате. Доброго дня. Ну, от з того, що сказав пан Андрій Іванець, він говорить про те, що комуністи фактично перехопили ідею кримських татар та ще й спотворили її. Ба більше з того запитання, яке я тільки що процитувала, мова йшла скоріше не про автономну республіку Крим, а про створення ще однієї союзної республіки, яка мала приймати участь в підписанні союзного договору, який був ініційований Михайлом Горбачовим на той момент. І сьогодні ми не почули, немає ніяких заяв з боку українських високопосадовців на 31-шу річницю відтворення автономії в Криму. Але є заява росіян. Так, до прикладу, речниця російської МЗС Марія Захарова сьогодні виступила з заявою з приводу Дня Криму. І вона заявила про те, що розвиток півострова неможливий без Росії. Ну, це зрозуміло, вони завжди таке заявляють. А ще вона сказала, і тут я цитую, російсько-українська та кримсько-татарські мови є державними. Нагадую, для тих, хто не знає, гарантується різноманіття культур, забезпечується їх рівноправний розвиток та
збагачення. А далі, я так розумію, пані Захарова вирішила вдатися до чергової порції шантажу. Вона говорить, що це непоганий приклад для київського режиму. Вийшло у Криму, вийде і України вперед, сказала Захарова. Ну, це такий непрозорий натяк на подальшу окупацію. Пане Рифате, я хотіла спитати вас, оце мовчання в такий день української влади виглядає так, наче Росія перехопила вже і цей день. Оце мовчання, на ваш погляд, воно є позитивним сигналом, тому що референдум все ж таки був радянським, був доволі, те, як він звучав і те, як він був проведений, було на шкоду, скоріше, Україні. Чим ми втрачаємо позицію? От як ви оцінюєте сьогоднішній день? Дивіться, референдум 20 січня 1991 року, яким було надано старт Кримській автономії, це дуже суперечливе явище, і воно має оцінюватися неоднозначно. І тому в українській політиці от немає усталеної точки зору на суть тих подій, які відбувалися у січні 1991 року, а потім вже лютому, коли 12 лютого рішенням Верховної Ради Радянської Соціалістичної Української Республіки було відтворено Кримську автономію. Хоча на нашу точку зору тут немає жодних складнощів, бо саме от тим референдумом 20 січня 1991 року було закладено міну чи бомбу, якщо хочете, повільні дії проти України, і вона вибухнула. Вона вибухнула у лютому, березні 2014 року. Андрій Іванець, який давав зараз коментарі до мене, він абсолютно правий. За десятиліття боротьби своєї за повернення на свою батьківщину, тобто у вигнанні, кримськотатарський народ боровся за свої права, оформивши дві вимоги: повернення на батьківщину і відновлення національно-територіальної автономії. Оці дві вимоги, вони були квінтесенцією кримськотатарського національного руху. Цим жили кримські татари. Але радянська влада на це відповідала дуже жорстко. Я тут маю згадати 1987 рік, коли кримські татари проводили масові мітинги на Червоній площі в Москві з вимогами повернення і відновлення автономії. І тоді була створена державна комісія, яка через рік, тобто в 1988 році, заявила про те, що повертати кримських татар неможливо, бо Крим перенаселений, а автономію відновлювати тим більш недоречно, бо існуючий статус області він вирішує всі питання розвитку тієї території. А тут 1990 рік і восени приймається рішення про референдум і все таке інше. Це все підтримується Москвою. Що ж змінилося за ці 2 роки, 88-й і 1990-й, коли приймалося рішення про проведення референдуму? Змінилося багато. Кримські татари десятками тисяч почали самі повертатися на свою батьківщину, а в Україні відбувалися такі центробежні сили, процеси, які витягували Україну, українців на шлях незалежності. І тоді Москва вирішила і перехопити ідею автономії у кримських татар, аби не дати створитися автономії, яка би відновлювала би і враховувала і права кримсько-татарського народу. Москва хотіла упередити і створити автономію таку, яка би дійсно закривала би будь-які можливості для проживання кримських татар в Криму. І друге завдання, яке намагалася вирішувати Москва через референдум, це утримувати на гачку Україну і українців, щоб утримувати на гачку у Москви.
контролем Москви. Так робилися різні такі конфліктні ситуації на територіях союзних тоді республік, Нагорний Карабах, Тирасполь, Молдова, Осетія, Грузія, а Крим це створювалося проти України. Але і тому дійсно кримські татари тоді, вони тільки почали масово повертатися. Нас тоді було десь близько 65-70 тисяч на початок року 91-го. І тоді Організація Кримсько-татарського національного руху прийняла рішення про тотальний бойкот цього референдуму як такого, який уникає вирішування прав кримських татар, який нехтує правами кримських татар. І ми тоді говорили, що Москва де-факто створює автономію етнічної більшості, а вона і тоді була російською. Отже, та автономія, яка була створена у лютому Верховною Радою Української Радянської Соціалістичної Республіки на основі референдуму 20 січня, ця автономія по факту вона була російською, і вона свою роль антиукраїнську зіграла у лютому-березні 2014 року. Пане Рефате, ну от з того, що ви говорите, випливає, що в принципі цей день мав би бути нагадуванням про те, що ситуацію з автономією, з її форматом варто було би все ж таки привести до відповідності української конституції, української унітарної держави. А це значить перетворити оцю невідому російську автономію, перетворити, закріпити законодавчо її національно-територіальний характер, як місце проживання корінного народу. Ви говорите, і ми говоримо в наших ефірах про це багато-багато років. Насправді на цьому шляху зроблені деякі кроки. В 2014 році, в березні, з початком окупації, український парламент своєю постановою визнав кримсько-татарський народ корінним, а Меджліс і Курултай представницькими органами корінного народу. Ми знаємо, що питання відновлення саме кримсько-татарської національно-територіальної автономії є одним з пунктів, який цікавить наших європейських партнерів. Він входить в зобов'язання України щодо асоціації Україна-ЄС, і в 2019 році висновок європейських парламентарів якраз вказував українській владі про те, що треба пожвавити процес відновлення прав корінного народу. Все це ми знаємо. Але от зараз ми бачимо таку ситуацію, яка складається навколо України, яку ініціює Росія. Стягування військ, шантаж прямою агресією. Частково в цьому всьому Російська Федерація, в тому числі, коли вона шантажує і висуває свої червоні лінії, вона згадує питання Криму. Я нагадаю, що, наприклад, Володимир Путін відреагував на прийняття закону про корінні народи, де він сказав, що цей закон він порівняв його з ядерною бомбою і сказав, що це приниження і що це прям напад на весь російський народ. Потім ми бачили, що Росія висувала вимоги скасувати цей закон. От буквально на днях вийшла стаття в дуже поважному американському виданні Foreign Policy. Там військовий аналітик Роб Лі, він згадав в тому числі про реакцію Путіна на закон про корінні народи. І він говорить про те, що росіяни вимагають, що вони просто вимагають для того, щоб цей закон був скасований, а російський народ був визнаний корінним. Це пряма мова Путіна. Він сказав, що для того, що визнавати росіян як некорінний народ – це некоректно, безглуздо і суперечить історичним фактам. Тож, пане Рефате, от я хотіла вас спитати, в такій ситуації, коли Росія впряму вже ставить питання прав корінного народу в Криму, як вимогу, наприклад, припинення вогню на Донбасі, вони це робили, як вимогу до української влади для відновлення нормандського формату. Як от в таких умовах
продовжувати боротися за ідею відновлення саме кримськотатарської національно-територіальної автономії. Чи не ускладнюється от ваша особиста робота як політика по просуванню цієї ідеї, по просуванню необхідних законодавчих ініціатив з боку української влади? Ну, дивіться, будемо виходити з того, що ті чи інші події, які би ми як би не оцінювали, вони вже відбулися і вже вони є самі історією. Отже, референдум 20 січня 1991 року, при тому, що саме він поклав антиукраїнський такий вектор, ще до того, що не було незалежної української держави, але вона була на підході. І Москва це відчувала, і тоді тому був такий вектор закладений, і тому він зараз приніс нам всі ці нещастя, які ми зобов'язані, з яких виходити, виправити. Це відбулося, але не забуваємо, що в тому році були ще два референдуми. У березні 1991 року, так званий всесоюзний, який проводився нібито по всій території Радянського Союзу, хоча тоді вже певні території, скажімо, території Балтійських країн і ще, здається, можливо, в Грузії, я зараз не дуже пам'ятаю, вони уникли проведення цього референдуму, але був такий референдум. Але для нас найголовним з точки зору нашого сьогоднішнього розвитку на шляху незалежності був референдум 1 грудня 1991 року. От бачите, всього пройшло там 11 місяців між референдумом січня, який поклав початок цієї ганебної форми кримської автономії, яка була де-факто російською, я повторююся, і через 11 місяців референдум, яким громадяни України підтримали оголошення незалежності української держави. І я хочу нагадати, що саме в тому референдумі 1 грудня 1991 року Крим був єдиним регіоном, де кількість голосів за незалежну Україну міг би бути меншим, ніж 50%. Але тоді змобілізувалися всі кримські татари. Я пам'ятаю ту нашу роботу і вдень, і вночі. І ці 54% за підтримку незалежної української держави на території Кримського півострову – це завдяки тим десяткам тисяч голосів кримських татар. Їх тоді вже на кінець року було більше, ніж 80 тисяч, бо кожного місяця по 2-3 тисячі людей приїжджало. І тому зрозуміло, що сьогодні, говорячи про референдум 1 січня 1991 року і надаючи йому належні об'єктивні оцінки, ми маємо повертатися чи доходити до референдуму 1 грудня 1991 року, коли Україна вирвалася завдяки голосам своїх громадян, і в тому числі 54% в Криму, на шлях незалежності України, на незалежний шлях розвитку. І тепер, говорячи про референдум 91 року січня, ми маємо говорити про те, як можемо і будемо виправляти той кривий шлях, який був закладений тоді тим референдумом. І зрозуміло, що ми маємо говорити про переформатування нинішньої кримської автономії, і це переформатування має відбуватися на основі права на самовизначення корінного народу цього півострову. І зрозуміло, що це самовизначення має відбуватися в межах української держави. Пане Ріфате, я хотіла спитати вас ще про Нарімана Джеляла, про цей суд над ним і над братами Ахметовими, тому що в моєму ефірі Микола Полозов, адвокат, він зробив припущення, що насправді те, що російська влада зараз почала
переслідування заступника голови Меджлісу, це має відношення пряме до бажання розтрощити Меджліс, змінивши маркування з екстремістської організації на терористичну. І от тут чому я згадала цей момент? Тому що, розумієте, ми розуміємо, що Російська Федерація, коли вона побоювалася українізації Криму, вона ж не українізації побоювалася, вона побоювалася збільшення з роками, от з того 91-го року, ваги і цінності кримських татар. Це абсолютно зрозуміло. Як на півострові, так і в українській державі. Не всі це розуміли, але тим не менш ключові події в державі, по них Меджліс висловлював позицію, по них народ мобілізувався. Це і захист чесних виборів, це і та ж сама боротьба за державність. Кримські татари в Криму завжди були фронтменами проукраїнських ініціатив. Тому, в принципі, окупація Криму – це в першу чергу намагання припинити розвиток кримських татар, позбавити їх суб'єктності політичної. Тому я ще раз повторю своє питання, тому що мене це цікавить. От, наприклад, український журналіст Віталій Портніков, він сказав про те, що своїм шантажем, коли Путін висуває ці вимоги для НАТО, письмово дати гарантію, що Україна не буде прийнята, от пан Віталій, він говорить про те, що НАТО, звісно, не дадуть такої гарантії, але, скоріш за все, будуть боятися просуватися в цьому питанні, боятися реакції Путіна. От поки Путін живий, цей процес може загальмуватися. Ми бачимо, що Путін висловлюється по кримських татарах, їх статусу корінного народу. Безумовно, буде істерика щодо статусу Криму, як кримсько-татарської національно-територіальної автономії. Як в таких умовах, коли всі бояться Путіна, просувати ідею, яка історично справедлива, і вона має бути здійснена. Тобто Крим має стати національно-територіальною автономією кримських татар. От як в таких умовах діяти? Ну, дивіться, треба просто бути дуже послідовними. Я, по-перше, скажу те, що в вашій передачі озвучив адвокат Микола Полозов про той процес, який зараз готується над першим заступником голови Меджлісу кримського народу Наріманом Джелялом і двома нашими молодими активістами, співвітчизниками Асаном і Азізом Ахтемовими. Дійсно, там ми бачимо той напрямок, по якому поспішають російські карателі. Вони хочуть перевести Меджліс кримськотатарського народу і статус організацій екстремістських, які вони ж надали нам. Вони такий статус надали Меджлісу до терористичних, і це, зрозуміло, може привести до жорстких розгромів, арештів, бо це не тільки члени Меджлісу кримськотатарського народу, яких всього 33, але це і тисячі членів регіональних і місцевих меджлісів. Про це треба пам'ятати і треба шукати шляхи для того, щоб якимсь чином уникнути ті репресії, які можуть бути по відношенню до наших співгромадян в Криму. По-друге, те, що ви запиталися, як в таких ситуаціях, як нам бути, коли різні такі фактори виникають, і в тому числі ультиматуми з боку Росії, які можуть якимсь чином уповільнити устремління чи бажання наших партнерів захищати українську державу. А я вам сказав, що треба бути послідовними. Я мав на увазі, і тепер повторюю, послідовними треба бути українській державі, українським політикам. Нам треба зараз зробити, і особливо зараз, коли по різних причинах, і не лише внаслідок, скажімо, прямої загрози щодо України, але і загрози над світом, над багатьма європейськими країнами з боку Росії. Світ мобілізується. Нам треба як можна швидше
чіткіше сформульовувати ті цілі і наші завдання, і наші вимоги. І тому оця формула відновлення територіальної цілісності української держави в межах міжнародно визнаних кордонів, включаючи Автономну Республіку Крим і місто Севастополь, вона має все більш і більш домінювати у всіх розмірковуваннях, в першу чергу київських політиків, і в другу чергу у наших партнерів. Знаєте, іноді доводиться просто пробиратися через різні такі дуже такі довгі розмірковування тих чи інших європейських політиків для того, щоб дійти до суті того, що вони говорять. І багато з них, говорячи про те, що Росія може бути покарана більш жорсткими санкціями, вони намагаються уникнути питання Криму. Наша послідовність має бути в тому, що ми говоримо єдиною формулою, тобто відновлення територіальної цілісності української держави. Ми говоримо про деокупацію Криму, і ми говоримо про майбутнє Крима, яке має бути у вигляді переформатованої автономії на основі права корінного народу на самовизначення і, зрозуміло, з дотриманням всіх прав всіх людей, які жили і будуть жити на момент окупації в Криму. Оця послідовність, вона буде змушувати наших партнерів, скажімо так, вибачте мене, можливо, не дуже дипломатично, не хитрувати. З новин останнього тижня, тому що ми говоримо про Крим, деокупація Криму – це в тому числі врятовані життя і родини. Незаконно заарештованого Нарімана Джеляла продовжують утримувати у спецблоці. Про це новинам Суспільного розповів адвокат Микола Полозов. Давайте послухаємо пана Миколу, а далі прокоментуємо. Естественно, мы с ним обсуждали предстоящий процесс, вырабатывали позицию правовую. Мы ожидаем, что на следующей неделе, по всей видимости, будет вручено обвинительное заключение. И в начале февраля, по всей видимости, может стартовать судебный процесс. Все так же его держат в так называемом спецблоке. Это отделение СИЗО для особо опасных арестантов. Там его держат в двухместной камере с тем же сокамерником. В камеру были поставлены дополнительно нагреватель. Но до сих пор не решена проблема ни с телевизором, ни с холодильником, ни с письмами. Во время этих праздников не имел ни свиданий, ничего. То есть единственное, что он мог делать, это читать. Пане Рифате, ми почули, що починається процес. Які ваші прогнози і як захищати пана Нарімана і братів Ахтемових? Як захищати, це дуже складне, питання не складне, просто відповіді на неї такої прямої зараз немає. Ми намагаємося залучити максимально лідерів світових, чиє слово може бути почуто Путін, чи послухається до них, ми не знаємо. Зокрема, президента Турецької Республіки Реджепа Таїпа Ердогана. І ви знаєте, що робота в цьому напрямку вона проводиться. Це перше. По-друге, те, що стосується, які можуть бути вироки. Я хотів просто звернути увагу всіх, хто дивиться цю передачу, українських громадян, на те, що і Наріман, і Азіз, і Астан Ахтемови, вони розуміючи, чиї в руках вони знаходяться, вони тим не менш займають дуже мужню, публічну позицію на захист своїх прав кримськотатарського народу, на підтримку української держави. Вони це роблять публічно. Вони публікують через адвокатів свої звернення, листи. Я дуже хотів би, щоб суспільство українське це знало і також знаходило шляхи підтримки їхніх родин. Це дуже важливо, щоб ми такі скрутні часи одного підтримували, особливо тих
хто захищає Україну, перебуваючи у полоні карателів. Дякую, пане Рифате. З нами був Рифат Чубаров, голова Меджлісу кримськотатарського народу. А наостанок, перед тим, як передати слово своїм колегам, я хочу сказати від себе, що треба бути мужніми для того, щоб змінити той, пробачте, референдум, те формулювання референдуму 91-го року на його історично правильне і відновити кримсько-татарську національну територіальну автономію. На все добре.